я приїхала на новий ринок в Одесі. Хоч він і називається новий, та насправді це найстаріший базар у місті. Новий ринок заснований у 1812 році. Мешканці центральних районів віддають перевагу саме йому, а не відомому привозу. Кажуть, на новому ринку чистіше та менше метушні. Піду пошукаю колоритних місцевих продавців та подивлюсь, що вони пропонують своїм покупцям. Ходім. Я хочу перевірити на новому ринку саме рибу, тому що в Одесі без риби, ну, нікуди. Дайте, будь ласка, мені одразу санітарний одяг. Ну що, ходімо за прилавок. Ой, дивіться, зараз якраз ховаю щось в холодильники, подивимось. Тук-тук-тук. Добрий день. Здравствуйте. Як вас звати? Іван Васильович. Дуже приємно, Іван Васильович. Мене звати Іра Фоменко, це ревізор магазину. Це ваш холодильник? Орендуємо. А що ви тут зберігаєте зазвичай? Риба морожена. Так, а що це у вас таке стінами? Всі холодильники такі. З такого матеріалу, значить, зроблені холодильники. І ржа з'являється при неправильному розморожуванні. Буквально нові холодильники. Треба його замінити, бо іржавий холодильник погано тримає температуру. Я хочу подивитися чистоту вашої вентиляції. Прибираєте, миєте взагалі? Ну, а як же, без цього ніяк. Розморожуємо. Ну, так там же дує. Отсюда тянет. Да. І несе пилюку на продукцію. Пане Іване, я побачила, у вас відкрита рибка лежить. Так, ну, пучок. Боже, які в нього очі. Він наче дивиться в душу тобі. Заморозили в живому віді. Не успів навіть глазки закривати. То я просто до того веду, що бачите, брудний вентилятор, і воно все розподіляється якраз на оцей заморожичок. Я, наприклад, з задоволенням їм бочки. Це що, я тваринка? Чи що? Треба накривати, добре? Є таке діло. Домовились. Та й, власно, вентиляцію помити не завадило б. Давайте перевіримо температуру. Температура показує на... Холодильнику скільки? Ну, раз уже двері відкрита, вже 5,5. Плюсова, а не мінусова. А ось та риба ось тут. Доморожений бочок. Ще один? Катам. Я хочу подивитись його. Давайте я його достану. Дякую. Давайте подивимось. Бочок – це ж чорноморська рибка. Ну, морожений. Так. Що це там? 0,000. Коли риба зберігається за такої температури, терміни реалізації становить не більше 3 днів. Получив заморожений. Сьогодні? Кожен день не получаю. Получає? Через день, через два. А звідки ви отримуєте його? База є. То у вас і документи на нього є? Як це без документів? Покажете мені? Покажу. Давай. Давайте. Документи не в холодильнике. Я зрозуміла. Так, це якесь сито. Ага, це розчин. Це морожене. Ага. Вчора вечором посолили, сьогодні воно готово. Кажуть, що хамса – це український анчоус. Азовський. Ну, український. Ну, а можна прикрити? Так. Да. Розморожується. Угу. Ага. Так, ну, показуйте. Бичок мелкий. Свіжий морожений. А коли було 16 жовтня? Ну я ж говорю, от 18-го, от 16-го. Угу. Сьогодні 21-е. Ця риба зберігається при температурі 0 градусів, а це значить, що при такій температурі терміни зберігання не більше 3 днів. Сьогодні останній день її реалізації. Зверніть на це увагу. Дякую. А де ваш заприлавок? Туди далі. Покажете мені? Да. Ходімо. Це ваш прилавок. Добрий день. Як вас звати? Валентина Федорова. Дуже приємно. Мене звати Іра Хоменко, це ревізор магазину. А що ви зазвичай купуєте? Тільки нашу, чорноморську. О, то розкажіть, яка це наша чорноморська рибка? Бичок. 100 гривень кілограм. Ви посадите, це бичок? Це воші, а не бичок. Це воші. Ти я бачу. 100 гривень. Це в житті ніколи цього не було. А от хамса, хамса, щоб була сама. 75 гривень. Ви знаєте, вже навіть сміятися не хочеться. Плакати, да? А зачем нам плакати? Ніколи не будемо плакати. Одеса завжди у гарному гуморі. Це прекрасно. Дякую вам, гарного вам дня та гарних покупок. А дайте мені пірометр, ми подивимось температуру.
Готові? Будемо на оселедці. Скільки? Це що? 0,5. Ні, 5 градусів. Ну, воно набирає до нуля, потім збрасує. Але ж це правильна температура. Правильно, ну слава Богу. Але якщо вона буде більше 5 градусів, то це вже буде неправильне зберігання. Тепер будете знати. Добре, давайте подивимося вашу заприлавкову зону. Я бачу, у вас є ваги. Хочу перевірити, чи не важуєте ви. В смислі, чи правильно показуєте? Да. Ну, раді Бога. 22 грами важать ваші окуляри. Це, звісно, корисна інформація, але все ж таки перевіримо ваги гири. У мене є моя еталонна гирка. Ага. Так, мені ще одна дасть. Добрий день, дякую. Це півкіло. У мене теж є півкіло. Давайте взад. Ні, зачекайте. Як вас звати? Олена, бачите? Ой, дуже приємно, пані Олена. Давайте з нами разом подивимося, чи справно працюють ваги. А заодно і вашу гирку на точність перевіримо. Вона півкіло. Так. Дивимося. На вагах нуль. Я за неї відповідаю. Яка відповідальна? У мене теж є еталонна гирка. Бачу. Скільки? Вмісті з коробочкою полкіло. На вагах нуль. Бачу. П'ятсот. Ваша гирка еталонна, як і моя. Так положено? Да. І ваги до того ж працюють справно. Одеса не дурить. Так, ось це ваш холодильник. Прибираєте в ньому? Ну так же. Ну тут, я вам чесно скажу, він такий сумнівної чистоти. Щоб не сказати брудний. Ось тут навіть. І це правда. Ну. А хто прибирає? Ви чи хтось так, інший? Так, звісно. Вам би гарну жінку, яка б це все прибрала. Є така? Ну, сожалению, нет. Значить, буде. Всі побачили. Пан Іван. Ірина Хоменко, ревізор і сваха. Але поки ви її не знайшли, треба тут навести порядок. Як мінімум, правда? Так, ми будемо старатися, значить. Добре. Дякую вам за спілкування. Гарного вам дня. До побачення. До побачення. А ми йдемо далі. Так, добрий день. Здрасте. А як вас звати? Валя. Дуже приємно. Мене звати Іра Хоменко, це ревізор. Та я вас знаю хорошенько. Да? Да, то. Добре, що ви нас знаєте. Тепер взнавати будемо ми вас. Так, ну прорекламуйте мені вашу рибку. Ну, смотрите, это кефаль, морской судак, бичок, камбала. А це чому ця риба? Вот это вся ручна риба. Боже, вона навіть жива. Да, жива. Ні, не надо. Геніальна реклама. А у вас немає рукавичок? Я не могу в рукавицах работать, я зимой без рукавиц, и без шапки хожу. Я закаленная женщина, я мороза не боюсь. Справа и не в закальце, а в гигиене. Это не для меня. Санитарные нормы для всех. А сколько коштує камбала? Вот такая вот камбала стоит 250 гривен. Боже! Да. Ты знаете, а почем это акула? Як? Ну, дивись, типу, камбала. А цена как на акулу? Да. Сейчас просто ее сезон, ее начинается. Я ее возьму, можно? Бери. О. У вас в Києві ще немає такої камбали? Немає. До речі, я бачу, що вона свіженька. В неї такі яскраво-червоного кольору жабри. Така вона має бути. Гарні. А де закупаєте рибу? Ми? Да. Ну, у нас у своїй птахи є, ребята привозять. Одні й ті самі, перевірені, так? Да? Так. Да. Нам привезли, ми продаємо все. Ми не купуємо ліво-право-ліво. Все. Та щось не зовсім зрозуміли. А документи на рибу є? Ну, так, такого ми хазяйки. Погано. Тому що документи мають бути ні, у вас. Ну, все, ну, я знаю. Тому що я так сьогодні дала, їй треба було. Який збіг? А ми саме сьогодні приїхали. Ну, ви їй скажіть, що ну, мають документи скажу, бути обов'язково тут. Добре? Добре, справлюся. А я хочу поміряти температуру вашої рибки. Я меня? Бачу, що... Вас? Ну, ні. Мужчини перевіряють. Ваша температура? Ну, да. Вон лед есть, и работает, холодильник все работает у нас. Все, пожалуйста, красота. На бочку будем мерять, ось на цьому. Скільки? 72, как понять? Нет, не 72, 7,2. Что, жива? Что значит жива? Якщо вона зараз встане і піде, оце мене, чесно кажучи, дуже здивує.
А охолоджена риба повинна зберігатися не вище нуля. Бо це ж охолоджена риба. Максимально. Ні, вона не може бути охолоджена. Це ж не морозна, це жива риба. На привозі на сам живу його нон-стоп. Жива риба повинна бути в акваріумі. Але ж якщо вона вже лежить на льодові, то вона має охолоджуватися. Ну, така не повинна бути. Повір мені, я на рибі виросла. Так собі аргумент. Риба ж вона швидко псується, правильно? Та понятно, так. Да. Тому має вона і зберігатися за правильної температури. Пані Валентино, посипте, будь ласка, рибу льодом, щоб вона охолола до правильної температури. Де ти взялась, йо-моє, так і хоч би щоб я думаю, вона мене скоро пошле по-нормальному. Так. Пан Скобілянец, є такі добрі? Всі. Все досипається на нас. Бачила? Так. Да. Ну, красота? Оце дуже гарно. А давно працюєте? Вже 19 років буде. Ви ще дівчинка. Що на рибу? Познайомтесь. Да. На цьому ринку ви працюєте? Так, да. День у день. Зимою і літом. Одним світом. Так. Все, чули? Бутилка, я їду к вам із рибою. Тепер я буду вас перевіряти. Звучить загрозливо. Спасибо, Іра. До побачення. Гарно. Та помісь, мачки, я хорошо провірю. Правильно. Ти почув. Щоб не позоримся. Все, до побачення. До свидання. Слава Богу. Пока. Прямуємо далі. Добрий день. А як вас звати? Ірина. Пані Ірино, де ваш фартук? Це робоча одежа. Та все одно ж тут купа ворсинів, треба, щоб був фартук. І шапочка, бо це ж рибка. І рукавички, бо це ж гігієна. А є у вас документи на вашу рибку? Документів хазяйки. А чого у вас немає документів за прилавком вашим? Це все чорноморська рибка. Звідки до вас вона приїжджає? Не знаю. А маєте знати. А є ваша санітарно-медична книжка? А вони зараз на перепробігу. Це що, за вас хтось робить? Мовчить, як риба. Ви переживаєте? Да? Переживаєте. А за що ви переживаєте? Ви не хочете зі мною спілкуватися? Ви переживаєте? Чесно, ні. Ви переживаєте? Нічого казати. А чого немає нічого сказати? Що вам сказати? Ну розкажіть, а чого немає цін на вашу продукцію? Ви по зовнішньому вигляду визначаєте ціноутворення? Ні, в нас ціни встановлені, нам хазяйка встановила, ми кажемо ціни. Так, а чого не написано, скільки воно коштує? Є у вас взагалі ціннички? Можете показати ще мені? Ще не написали. А ви кожен день пишете? Кожен день ціни міняються. А від чого міняється? Він від закупки. Так, ну давайте подивимося. Це? Сюда. Сюда. Це нормальна рибка. Ось ця вже погана, бачите? Жабри не яскравого кольору. Я вам для прикладу покажу. Є різниця? І до того ж мутні очі. Бачите, вже почали мутнішати. Давайте ми її заберемо, я її покажу хазяйці. Добре, що цю рибу ніхто не встиг купити. Дайте мені, будь ласка, інші рукавички. А ось це сум. А чого ви його вже розділеним поклали? Коли риба дуже велика, її ніхто не може купити. Вона на 8 кілограм. Ділим філе. Цікаво. Бачите, таке немає захисної плівки. Та й голови від сома немає, щоб переконатися, що риба свіжа. Добре, давайте подивимось. Це ваша робоча зона. Бачу, у вас рушничок, ви витираєте ручки. А давайте зараз подивимося, чи чисто на тому місці, де висів рушничок. Ви вішаєте рушник на переноску. Ви що? Чисто. Але ж не можна, щоб рушник висів на подовжувачі. Це ж небезпечно. Може щось, не дай Бог, коротнути. Внезапно хвилювала стіну. Зазвичай воно лежить так. А що це таке у вас? Це ви жабри фарбуєте? Ні. А що це? Це я фарбую. Кого? І дворі фарбувала. Яка кмітлива на виправдання. Червоної фарби? Так чоботи ж не червоні. Ні, Іра, це просто тут буває, це не на... Ні, це нічого не займається. О, група підтримки сліди замітає. Ні, Іра, ні, не тут, це просто тут розложили її. Це не наша.
Вам підкинули? Я зараз подивлюся на жабри. Можливо, якраз ота рибка була і недофарбована. Бачите, жабри не яскравого кольору. Я хочу ще цю рибу перевірити. Ось це фарба. Це не фарба. Це фарба. Це не фарба. А що це? Це не фарба. Це сліз. Дайте інші рукавиці. Пані Ірина, то це ви через це переживали, да? Що я знайду у вас пофарбований продукт? Нічого не фарбує. Ну давайте подивимось. Ось. Камбала. Ніякої крові немає. Кефаль. Ось цю беру. Це ж неймовірна різниця. Не фарбувала яйчко. Щось ваші слова не дуже переконливі. Ви розумієте, це риба різна. Різна риба, різна. А миска з фарбою одна. Судака одні жабри, бачите? Ці другі жабри, бачите їх. Пані Ірино, ви розумієте, що ви зараз навіть, от мені показуєте це все, ви порушуєте санітарні вимоги, тому що ви працюєте без рукавичок. Але пані Ірину це не хвилює. Що я побачила? Тут немає цінників, не вказано, що це за риба. Під сумнівом, чи фарбують взагалі зябри цій рибі. Продавчиня, пані Ірина, працює без рукавичок. Я розчарована. На все добре. І поки Ірина проводила ревізію, на одного з наших операторів напав продавець ринку. Ти теж виключений. Що такое? Уберіть руки. Цікаво, а як зустрінуть Іру? Теж з кулаками? Опа! Мене звати Іра Ховменко, це ревізор магазину. Красавця. Яка зміна настрою? Коля. Коля, навіщо? Штурхали моїх операторів. А тому що, може, я в розиск, я його попросив, але не знімає мене. А зараз? Я зараз позвонив, договорився з розиск, зняли, тому і знімаю. Не можна чіпати людей і камери. Я звичайно ударив його. Я ж туалетом виходив, він стояв, зацепив, нічого, не так було? Ні, не так. Я все, а? Я ж убрав. Що таке? Уберіть руки. З такою поведінкою ви ризикуєте насправді в розшук потрапити. Коля, ви продаєте чорноморську рибку? Не тільки. Річкова, карась. А звідки вона до вас приходить? Рибаки привозять. То у вас є якісь сертифікати, щось таке? Я перший день працював. А що, тому хто працює перший день, документи не потрібні? Привіт. Щас. Ви хочете щось купити? Ні, я просто А ви давно його знаєте? Так. Да. Ще цього корпусу не було. А ви скажіть, а Микола тут давно працює? Ні. А скільки він тут працює? Перший день сьогодні. Місяць, два, три. Микола, це ваше місце? Я на вулиці торгував. Треба було підійти зараз. Попав так попав. А скажіть мені, чого у вас рибка жива лежить на оцій кризі? Вона так довго тримається. То вона ж має бути в акваріумі. Люди з акваріуму не їдять рибу. А брешете і не червонієте? Чого, посмотрите, як це не червоніє? А, ну значить все, значить соромно вам, так? Да? Ні, жарко. Добре, давайте перевіримо ваші ваги, справно працюють? До сьогоднішнього дня, так, да, мабуть. Давайте перевіримо. У мене є талон на гриву. О, починається, що це? А ну дивіться, скільки написано? Полкілограм. А тут? Тож. На вагах нуль. Чотири не дали. Який дотепний. О, 500 грам. Ури. Ви будете знати, що вони працюють справно. Дякую. Чим вас угостити рибу? Хочете себе? Я хочу подивитися, чи якісна у вас рибка. А, ну давайте. Да? Давайте. Звісно. Ну, цю не буду навіть відкривати. Чому? Посмотрите, некоторі спрашивают, вона свіжа. То вона ж видно, що вона жива. А знаєте, як її нам відключають? Бабушка говорить, вона свіжа. Говорю, бабушка, вона жива. Вона говорить, я теж жива. Говорить, ну, я ж не свіжа. Ну. Давайте я теж болотанюча. Болотанюча? А, ну давайте. Дивіться, ось так зробіть. Я здаю себе, що? О. Дивіться, отак. Прапор України. О, медаль, так? Так? Да? Добре, ну показуйте. Чок, звісно, так? Да? Далі, так. Показуйте мені судак. Видите? Я бачу, що тут є слиз. Це слиз, тому що не мита риба. Добре. Це? Така теж маленький, свіжа ще. Нічого не залишилось, це свіжа риба.
А оце не пофарбовано? Ні, боже упаси, ви що? Я цією ерундою не займаюся. А хто займається цим? Хтось фарбує? Ну, напевно, якщо ви спрашуєте. Та бачили ми тут набір для малювання. Ви мені можете зараз показувати, яка гарна рибка, яка вона свіжа. Я бачу, що деяка жива. Але тим не менше, розумієте, що документи мають бути? Так, рибаки не йдуть на плотну, але я не взяв, чесно. Беріть. Чи є у вас лабораторні висновки на рибу? Будь-які? Вони мають бути обов'язково. І справимося, коли ви будете зараз... Слідчий раз, скажіть, якщо я тут буду, то... Я приходжу без попередження. А раки ваші? Так. Да. О, так ходімо до рак. Самі да, ловили? Так. Да. Це підходить. Це що, значить, це помирати буде? Так, вже слабенький став. Бувіть лапи. Так, да. А що ви з ним зробите? Викинемо, звісно. А чого ви їх поклали отак? Тому що вони так довше живуть, вони питаються влагою. Ну, льотом. Ага. Дівчатки, буває, а? Рак-акробат. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ну, юнки-палки, він лізе ж до мене, ви знімаєте його, ви що? Ти до мене теж лізла ж? Терапічує. Яка ви добра жінка. Покладіть рака на плечо. Схоже, пані Валя прагне уваги. Добре, а дайте мені, будь ласка, лінійку. А знаєте, чого я попросила лінійку? Не стипу, чесно. Я знаю, що мають бути раки не менше 10 сантиметрів. Якщо вони менші, то їх не можна навіть виловлювати. Да? Да. Давайте саме маленькі візьмемо. Давайте. Треба від голови до хвоста. Почти близько. Майже. Скоро визові. Пускай, відпускай. Я вже хвост. Ну нічого, це на ваша совість. Дякую. Буде. Ви ганчіркою закриваєте. Ви молодець, що наловили раків, але не можна продавати раків менше 10 сантиметрів. Більше, да, тому що це вважається маленькими раками. І вони мають ще вирости. Будете це знати. До побачення. Спасибо. До побачення. До побачення. Ну що ж, я виходжу в торговельну залу і знімаю свій санітарний одяг. У мене є одне питання. Ну що, дочекалися, пані Валентина? Можна вас на хвилиночку? О, Ірочка, не можна, я стаю, сонце моє, да? А склалося враження, що навпаки. Терапічує. Яка ви добра жінка. Ні, Іра, це просто тут буває, це не надо. Ні, це нічого не займається. А скажіть, будь ласка, у вас є лабораторні висновки на рибу? Лабораторія ж має перевіряти вашу рибу? Ну так, все перевіряють, кожне утро. Так, а де вони? Вони мають вам залишити їх. Іра, там всі документи у хазяйки. Я зрозуміла. Пане Іване, а у вас є? Раді вас все! Ходімо, підійдемо ближче. Лабораторні висновки. От, товар через лабораторію. За 6.10.18. Так, на 28 дій дається. Риба в асортименті. А 28 діб, тому що вона заморожена, правильно? Зрозуміло. Ось це накладна. 5.10.2018. Скумбрія, скумбрія, сельдь, вомер, мойва та сельдь. Дякую вам. Пожалуйста. Дякую. Добре, що принаймні в одної людини є лабораторний висновок. Я перевірила, як продають рибу на новому ринку в Одесі. Тут гарний вибір. Є і чорноморська кефаль, і бички, і хамса, і річкова риба. Але документів на неї у більшості продавців, як і лабораторних висновків, немає. Лише один показав мені і документи на рибу, і лабораторні висновки. Це чудово, що разом із рибою вам зважують добру порцію гумору. Та жарти жартами, але безпека людей на першому місці. Рибу зберігають на прилавку з льодом. Але під прилавком я знайшла тарілку з червоною субстанцією і пензликом. А саме в такий спосіб деякі недобросовісні продавці маскують зябри зіпсованої риби. Вони можуть їх фарбувати в червоний кольор. Словом, забагато причин для мене не купувати рибу на новому ринку в Одесі.